що Хмельницька Одеська регійна громада долучає до справи в місті Хмельницькому і Хмельницькій області дуже багато спонсорів. Одним із спонсорів на протязі цих 2 років є Хмельницька міська рада, тому що ми виконуємо соціальне замовлення, те замовлення, яке нам дає Міністерство соціальної політики. Тому на всі проекти, які в нас є, а цей проект коштує 5 мільйонів гривень, на кожну позицію є свої спонсори. Якщо спонсор, один із спонсорів, наші підприємці зробили вже комунікації, ми не можемо сьогодні сказати, що ми дамо гроші на мебель, чи ми дамо гроші на двері. Ми можемо тільки дати гроші сьогодні тільки на систему опалення. Чому? Тому що всі останні вже предметно розписані другими спонсорами. Якщо ви відмовляєтеся це, але це для нас є дуже нагальне питання сьогодні, тому що ми входимо в опалювальний сезон. Всі комунікаційні вже прокладки вже зроблені, котел вже закуплений. Сама система опалення буде стоїти 600 тисяч. Тому сьогодні нам необхідно отримати ці гроші для того, щоб ми могли запустити цей проект і 16 сентября починати робити. Я розумію, що може бути дуже багато питань. Я розумію, що може бути дуже багато різних думок по цьому питанню. Але якщо ми сьогодні не підтримуємо Центр соціального розвитку в місті Хмельницькому, ну, не підтримуємо, в нас немає ніяких питань, але ми рахуємо, що це ми не можемо сьогодні переставляти з одного боку в другий бік. Нам сьогодні потрібні опалювальна система, нам потрібні радіатори, це є обладнання, це не є ремонтні роботи. І ми це вже вияснили на всіх рівнях. Ми можемо по-різному за це говорити. Тому я вас дуже прошу підтримати цей проект для того, щоб ми могли заїхати і починати робити ту справу, яку ми робимо. Якщо це дуже потрібно місту, якщо не потрібно, ми будемо розуміти, що це не потрібно. Дозвольте, будь ласка, Ігор Олександрович, я вам відповім. Я знаю всі відповіді, які можете сказати. Ні. Я все розумію. Послухайте, ви щойно сказали, що всі останні пріоритети вже розписані, донори. Вам інші донори також дають цільові гроші. Вони не можуть вам дати на проведення семінару, а в них закладені гроші пріоритетно на, там, на утеплення, допустимо. Ви ж це знаєте, зачекайте, будь ласка. Ситуації знімаєте заборонити. Ігор Олександрович, ми також розуміємо і підтримуємо всіляко. І минулого року ми вас підтримали, і ви виграли програму. Але цього року, ну, в нас реально є буква закону. На сьогоднішній день ми переступимо її раз, ми підтримуємо цілком і повністю, ви робите добре діло. Ніхто з вами не сперечається, але...